Реформы в Украине уже начали давать результат. В этом году экономика может вырасти больше, чем планировали. Так считает Владимир Гройсман. Об этом премьер заявил во время ежегодной встречи членов Американской торговой палаты. По словам Владимира Гройсмана, правительство провело дерегуляцию, добилось изменений в пенсионной реформе, образовании, медицине и приватизации. В этом году планируют принять еще 35 реформаторских законопроектов, разработанных совместно с президентом, парламентом и представителями бизнеса. І ми маємо зробити все, щоб наш ріст був адекватний нашим українським можливостям. І це далеко не 3%. І все зробити для того, щоб кожен бізнес, який працює в Україні, отримував результат. Збільшення власних доходів, більше сплати податків, розвиток. І наше завдання сьогодні – закласти основи до зростання 5, 7 і більше відсотків. Це непросте завдання, але ми чітко розуміємо, через прийняття необхідних рішень, через змін законодавства, через розумну регуляцію, через спрощення процедур, через демонополізацію багатьох сфер життя.